У мене є ще одне дуже конкретне запитання. І в мене ще є один дуже конкретне запитання. Якщо це вийде, я з'являється програма, виходить Губко. Зрада, що? Наша дипломатична, ця суцільна зрада. Це слухай. І це ця людина, яка... В мене в минулому році було, оце, ну от як, якось кажуть, 350 протокольних зустрічей. 350 протокольних зустрічей в Україні. 10 візитів за кордон, Австралія, Японія, двічі Вашингтон, Брюссель, де от треба було підтримувати до нас довіру, бо багато кажуть, у вас корумповані еліти, ми вам більше допомагати не будемо. Я кажу, почекайте, яке маю відношення до корумпованих елітів, які, вибачте, змарнували шанс помаранчевої революції, скористалися революцією гідності, знову отримали владу. Кажу, я не маю нічого відношення, кажу, я представляю народ України. І що ви допомагаєте народу України? Зразу так от раз. І кажу, це не екскюз, те, що ви собі придумали, що там хтось краде в армії, краде в цьому, і ви Україні будете допомагати. Кажу, це не серйозно. Тому цих 350 зустрічей, 10 поїздок, 50 засідань комітету і так далі. І всі кажуть, слухайте, а що ваша дипломатія робить? Кажу, вас немає результату. І каже, мало того, всі кажуть, ти втратила, тому що ти на ефіри не ходила, в тебе постійні делегації. Додому приходила, коли дитина засинала, на тебе не бачила. Каже, а де результати декрин? Де перемоги в зовнішній цій? І ти реально сидиш і думаєш. От дійсно, от... Блін, нафіг воно мені не потрібно. Ну, да? У нас так все побудовано. Знаєш, це коли в армії тебе просто пишуть, значить, напиши звіт, скільки, значить, метрів окопу ти викопав, з яким блінтаж ти перекрив. І ти, значить, пішеш звіт, і ти запитуєш, окей, а де перемога? І люди кажуть, слухайте, де ці зміни за ці два роки? Кажуть, що для тебе важливо? Для мене, насправді, я вважаю, що це на рівні... метафізичному декомунізація, от навіть вчора пішла в Інститут культури перед студентами виступати, стоїть студентка з Івано-Франківська і каже, що ви тут про вашу декомунізацію, що то перейменування вулиць, треба ремонтувати вулиці, а не перейменовувати. А я кажу, ви представник культури, кажу, ви не розумієте, що як я можу своїй дитині 5,5 роки пояснити, що є вулиця Чекістів, що є вулиця Урицького. Я кажу, я розумію, що вас, Івано-Франківщині, ця проблема не цікавить, кажу. А я не хочу ходити по вулиці Урицького і не хочу цей тягар емоційний носити. А у мене є підозра, що є прямий зв'язок між назвою вулиці і станом асфальту на ній. Ну, можливо, не безпосередній, але це через певний час. Я їй просто кажу, хто вас мер, кажу, ви знаєте бюджет вашого міста? Ні, не знаю, кажу. А ви подивилися, скільки з бюджету, кажу, ми ухвалили закон про доступ до публічної інформації, ми ухвалили закон ProZorro, всі тендери порогові ці до 100 тисяч, і після ви онлайн тепер, не отак от, що приносили папки, там між собою в закритому режимі дерибанили гроші, кажу, ви хоч перевірили, скільки було коштів, а я це не маю робити, кажу, почекайте. Тобто ви хочете, щоб депутат Верховної Ради перевіряла місцеву владу, натомість, кажу, ви, революція гідності закінчилася, що режим Януковича втік, але будівництво країни тільки почалося, кажу. Ви будуйте в себе, побудуйте, от кажу, наступний раз я до вас прийду, ви мені розкажете, який бюджет міста, скільки з міста було використано на це, кажу, зверніться навіть, якщо не хочете, кажу, хто від вас від округу представляє в парламенті, кажу, зверніться до вашого депутата, підіть в громадську. Я не знаю його, надзвичайно. От все. Я не голосувала, все рівно там все куплено. А я їй кажу, от через 2,5 роки, якщо будуть вибори, або раніше, кажу, от ви знову, кажу, а за кого голосувати, ми не знаємо, кажу, от якби ви написали депутатський, не цей, ваш просто запит, позбирали з вулиці декілька підписів, написали цьому вашому депутату, за якого ви голосували, через місяць подивилися, що він вам відповів. Ви б собі вже отримали відповідь через 2,5 роки. Чи ви готові далі за нього голосувати? Чи ви не готові? Тобто ви перевірили би його справами. Сидить. Єврооптимістка. Не спати. Ні, я україноцентристка. Буде Україна, буде Європа. Не буде України. От між я іншим. Кажу, друзі, вибачте, кажу, почекайте, оптимізм щодо Європи майбутнього, він в україноцентризмі. От вдасться в Україні стати успішною, там, rule of law, все решта, інституційно, збережемо ще свою культуру, цінності, бо і тоді у Європи все буде добре. А не інакше. Юрій Володимирович, коли вам буде дуже погано і настрій зрада, позвоніть Ганні Миколаївні Губко. Вона вам все зробить добре. Я скажу зрада! І будь...